Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо спілкуватися про мистецтво із цікавими особистостями. І сьогодні у нас у гостях люди, які створюють українське, нове українське кіно. А саме сьогодні будемо говорити про фільм «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас». І будемо спілкуватися ми з режисером Іваном Тимченко та актором, хоча він просив називати його не актор, а учасник зйомки. Доброволець. І зараз дізнаємося трошечки докладніше про вас. Давайте спочатку почнемо з вас, бо ви як учасник бойових дій, і мені одразу кинулися те, що у вас нагороди. Давайте одразу так трошечки про них поговоримо, бо ви самі казали, що дехто звертає увагу і каже, що то ти собі понавішував. Ну, я Ігор Чайківський, позивний артист, але я так, ну я не казав нагороди. Там нещодавно дівчата зі школи, там готуючи якийсь захід, питали у мене, що із цього для мене найдорожче. І я відверто кажу, і зараз буду казати найдорожче, це от Іловайський хрест. Це найбільша для мене нагорода, що я міг бути, ну, хоча це трагічна така історія і ситуація, але для мене велика честь, що я міг бути частиною тієї спільноти. Тому все інше, то цицьки, волонтери колись, ну, нагороджували, як то кажуть. От. Є відзнака Національної гвардії за доблесну службу. А так, в принципі, тут патріот України, ну я дійсно патріот, доброволець, я доброволець, от, там, лицарський хрест. Ну, якщо волонтери вважають, що я лицар, то, знаєте, я думаю, що скромність повинна бути, а як кажуть, а ложна скромність повинна відсутня бути. Оце ходити і казати, та ні, не треба, та я не гідний. Якщо вони вирішили, що я гідний, значить треба подякувати, приймати, думаю, що ви маєте рацію. Дякувати і бути вдячним. Ну так, я не люблю вдягати форму з цяцьками, я вважаю, що не це головне. Головне, що в тебе всередині, в душі, що ти можеш передати не цяцькам. Одна людина, дуже для мене поважна теж, вона колись сказала одному товаришу, а він, ну як, він весь час просив, щоб я з ним знаходився, відягав на себе форму, от, і вона йому сказала, послухай, ти хочеш, щоб його поважали за те, що в нього бряцкає, от коли його будуть поважати без цього, це буде тема. Тому я вважаю, що це головніше, все інше то. Клас. Іване, тепер до вас питання, як до режисера. Скажіть, як виникла думка створити такий фільм? Бо це ж, ну, це нелегка тема. Доброго дня. Це не зовсім думка. В історію фільму покладена реальна історія одного з командирів. Точніше сказати, це одна з сюжетних ліній фільму Тараса Костанчука, позивний Бішут. Власне, вже після того він був поранений під час бою, довго переховувався, але краще це все в кіно подивитися. Тобто це реальні історії, документальні якісь факти ви збирали, правильно? Це реальні історії бійців, які влягли в основу сценарія. Так. Угу. І на основі цього ви трошечки художні їх, ну, ви і сценарист обробили. Я не сценарист, сценарист Михайло Бриних, так. Все вірно. Тобто Тарас, коли вже повернувся, почав розказувати цю історію, і це надихнуло, власне, отак от через людей розказати історію війни. Ну, бо Іловайськ – це, напевно, одна з найтрагічніших сторінок цієї війни. І, ну, реально є проблема, що є багато людей, які не хочуть про це знати, не хочуть про це чути. І от в такий спосіб, через мистецтво, там є, звісно, художні моменти, фільм художні, ну, моменти у фільмі, ми спробували залишити це в пам'яті і подякувати хлопцям за те, що вони зробили. Не тільки Донбасу, це подяка абсолютно всім, хто воював. Взагалі всім військовим. Так, хто продовжує воювати і, звісно, тим, хто, на жаль, поклав своє життя в боротьбі. Зрозуміло. А мені от дуже було цікаво, я коли я ще його не дивився, я думаю, що сьогодні це у мене відбудеться така прем'єра. Прем'єра відбулася 29 числа минулого місяця, правильно? Так. Це було на річницю, на п'яту річницю Іловайської трагедії, правильно? Це вірно, ми, ну, намагалися встигнути. Були моменти, коли ми хвилювалися, що не встигнемо, але встигли. Тому
Зрозуміло. І робота, якщо я не помиляюся над фільмом, була скільки? 55 днів я читав у деяких джерелах. Дивіться, є знімальні дні, вони близько 60 були. Знімальний період трішки більше, ніж півроку тримав, а взагалі робота над фільмом майже 3 роки. Ну, від написання сценарію до прем'єри, ну, трішки менше, от ось такі цифри. Зрозуміло. А чи важко було сценаристу і вам особисто як режисеру, ви ж певно теж дуже активну участь приймали у написанні сценарію, продумуванні усіх ходів, важко було опрацьовувати, я маю на увазі психологічно, було якось важко читати, знати ці всі факти? Ну, звісно, тобто було важко вибрати. Ми показуємо лише маленьку частину того, що там відбувалося. Це погляд, ну, точніше, спогади бійців, і що залишиться в фільмі, а що не увійде, ну, що ми не зможемо використати. Це був такий постійний, знаєте, пасіянс, якщо можна так сказати. Але ж фільм, ну, тобто, так, фільм про війну, але фільм в першу чергу про людей на війні. Там є місцеві мешканці, є інші люди, інша сторона, так, ворог, грубо кажучи, підступний, хитрий. І от, власне, ми намагалися взагалі розказати і показати, як воно опинитися в цьому водовороті війни, і що, як він затягує, як з ньому неможливо, власне, вирватися. Хочу ще додати, що, ну, ми здебільшого розказуємо про Донбас, як вони це побачили. Але, звісно, в Іловайську воювали і інші підрозділи, їх було дуже багато, і багато, власне, з Дніпра. Тобто це, ну, про них теж, хоча їх шеврони, їх, власне, бійців, може, в фільмі не показуємо, але це… Ну, ви так, художньо звузили до одного батальйону. Так. Так. Зрозуміло. А скажіть, звідки взялася така ідея брати реальних людей, реальних бійців на роль акторів, чи я не знаю, можна їх назвати акторами навіть, тих, хто був, тих, хто жив у кадрі? Почалося з такого певного табору. Ну, взагалі, ми з ними почали спілкуватися от на етапі сценарію. Тобто, ми дописували. Тобто, прийшли добровольці з Донбасу, так, і ви так, з ними безпосередньо. Вони фактично цей же ж фільм і створили. Для про своїх побратимів, про себе, якщо тобто, можна. Тобто, це така шана пам'яті, я правильно розумію? Так, так. Це дійсно так, тому що, знаєте, не хотілося б мати вже пафосного кіно про війну, коли все так яскраво з одного боку і з другого трагічно, і таке чорно-білого кіно. І дійсно, для того, щоб віддати шану хлопцям, які загиблі, а я хочу сказати, і не забути, і згадувати тих, хто живі, бо це єдина така вся, от, ну, єдиний організм був на той час, то виникло таке от… Така цікава ідея зняти такий фільм, але ви правильно кажете, що, може, звузили художню, хоча я б так не казав, звузили художню там до одного батальйону. Просто уявіть собі, так, от факти. 29 серпня 2014 року в один день загинуло 272 особи. 272 хлопці лягли, військових, добровольчих батальйонів, 272 людини. Уявіть собі, якщо про кожного з них, а є про що знімати, це 100%. Зняти хоча б 10 хвилин, ви уявляєте собі, що це буде за серіал. Тому тут треба віддати, ну, шану просто режисеру, дійсно, що лаконічно все знято, все чітко, все зрозуміло. Ну, краще про ці художні речі буде розповідати Іван, бо він професіонал. А ми так, якщо змогли таким чином віддати шану, то це для нас велика честь, я вважаю, від всіх хлопців можу це сказати відверто. Зрозуміло. Я про табір так, продовжу. Так, почалося так. З табору, хлопці мали допомогти акторам, власне, навчитися поводитися зі зброєю, це елементарна безпека. І в якийсь момент ми зрозуміли, що от спілкуючись один з одним, вони, по суті, починають створювати кіно. Бо приходили актори і казали, ну, коли там якась сцена казали, нам розказали, що це було там ось так і ось так. Тобто вони самі, по факту, писали от на майданчику сценарій цього фільму. Ну і, звісно, хлопці теж, вони багато в чому, не тільки знімалися в кіно, всі бойові сцени вони самі відтворили,
ну, просто фізично допомагали створювати цей фільм. Треба було, сідали за кермо автомобіля, там, елементарні, перевозили людей. Треба було, ну, от, всі абсолютно потреби. Так, ну, насправді, ну, вони кажуть, що було інакше, але мені здається, цей трішки дух добровольчого батальйону ми відтворили на майданчику. А чи важко було працювати от у такій синергії, коли є професійний актор, який знає як, і людина, яка справді це все відчула, не було там якихось нестиковок, що а так краще, а давай краще, знаходили спільну мову? Ні, звісно, насправді вони дуже нас стимулювали, я маю на увазі кіногрупу, оскільки про абстрактних людей легше, напевно, ну, про незнайомих, про яких читав, щось бачив знімати, а коли людина, про яку ти знімаєш кіно, стоїть поруч з тобою, це геть інше відчуття. Ну і зараз вже можу так жартувати, що вони зі зброєю постійно були. Ну, якщо нас що не це так надихало. Ну, я зрозумів ваш жарт. Слухайте, а от у мене питання. Чи були якісь складнощі на знімальному майданчику, з якими ви зіткнулися і, можливо, які навіть і не очікували? Найбільша складність була в CD дістати багато танків, гармат, мінометів, власне, щоб зняти сам зелений коридор. А, до речі, я перепрошую, я читав про фільм, я ж готувався, звісно ж, що ви всі сцени, от всі, що є, там жодної комп'ютерної графіки, там все живе. Тобто, якщо танк, то танк, пушка, пушка, автомат, автомат, тобто ми ж, все справжнє. Ми ж професіонали, ми теж трішки налажали, тому дещо довелося зачистити. Ну, там трішечки, так, не те, що на зеленки все знімали. Так, але все вибухи, постріли, це все абсолютно справжнє. Більш того, важка артилерія стріляє справжніми набоями в фільмі, тобто там є віддача. Це, ну, тобто це було фільм, складно. Фільм художній, але певні сцени відтворені фактично документально. У нас в кадрі є один документальний кадр, хоча глядач іноді сприймає, що їх набагато більше. Ігор щось хотів сказати? Ні, я слухаю уважно. Це, ну, це дійсно так. І оце теж, розумієте, якісна і професійна робота. Коли в усьому фільмі на протязі 2 годин один єдиний кадр документальний, а у людей складається враження, що у деяких, що це знімали, а у деяких, що більше документально. Розумієте, от як висвітлено. І це дійсно, ну, це дійсно дуже професійно і, відверто кажучи, неочікувано. От для мене особисто неочікувано, тому що я все ж таки, дивлячись так на знімальному майданчику, мені здавалося, що буде знову таки бойовик, просто бойовик, який та має, а коли я подивився фільм, я зрозумів, що я дуже сильно помилявся, думаючи, що буде знову те, що вже звикли дивитися на екранах. І знову ж таки, знаєте, можуть сказати, ой, кожна там жаба своє болото хвалить. Ну, по-перше, це не моє болото, якщо вже так розібратися, це наше болото, там ті хлопці, які знімалися, ми просто хотіли допомогти дійсно зробити більш якісніше, тому що, маючи досвід, пережитий досвід в цьому і зіграти самого себе, ну, завжди легше. Відтворити те, що вже було, воно завжди легше. Актору, звісно, йому важко все рівно, тому що йому треба зрозуміти психологічний стан, йому треба війти в той стан навіть фізичний, який був там. Але тут актори, ну, це просто, я вважаю, що це еліта українського кіно. Я познайомився з багатьма, я бачив їх по телевізору, там в фільмах, там «Мавріц», наприклад, я його бачив в фільмі «Червоний», він мені залишив на серці, як то кажуть, якийсь там свій слід. І тут я бачу його живцем, і от я, знаючи Шульца, якого він грав, так, я дивлюсь, і я просто розумію, що фактично зі мною на майданчику Шульц, він просто, ну, це професійна робота. Олег Драч. Ну, що перерахувати? Ідіть, дивіться кіно, і я вам кажу відверто, ви не пошкодуєте в будь-якому разі. А якщо хтось там все не побачить, чи будуть думати, що от батальйон Донбас, отак от звузили все. Ні, це неправильно. Просто ще раз хочу, ну, нагадати і наголосити. Неможливо, дуже вузький, от 2 години фільм, дивишся на одному диханні. Якщо туди зараз ще
там всі. Ну, я там був артист, ну то не я, таких було багато. Вони от так само робили. Це шана всім полеглим і в пам'ять всім живим. Хто вже, тому може з'явиться там колись, як то кажуть, буде як поштовх такий, як перша швидкість. Може хтось захоче і будуть зніматися фільми Іловайськ, там Дніпро, Кривбас, 93-я бригада, 92-га бригада, Сараковка. Там це розумієте, це фактично місяць бойових дій, який почався там 7 серпня і закінчився 30 серпня тим зеленим коридором, 29-го найбільший розстріл, там 30-го ще бойові дії, півтори доби ще билися, ну, не давали можливості, як то кажуть, росіянам перемогти, як в Криму. Бо вони відверто навіть, от я вже так відійду трохи, може, вибачте, бо вони відверто, коли там розмовляли з ними, вони взагалі-то думали, що цей коридор для них буде приблизно як Крим. Що от вони шмальнуть і все, і всі зразу лапки піднімуть доверху. А це настільки героїчна, отка в сучасній історії України, настільки героїчна історія, що ну, вона і найгероїчніша, мені здається, я не хочу, знову ж таки, ДАП, є в нас широкі, багато чого, але і найтрагічніша. Такої кількості загиблих в один день просто ну ніколи більше не було, і слава Богу, і хай живуть хлопці, хай їх Бог береже, хай вони будуть живі. Тому дійсно професійна робота, не думаю, що тут треба на щось ображатися, а треба сприймати цей фільм як художній фільм, взагалі не прив'язуватись до якихось дат, там, цифр і чогось ще. Ні, як художній фільм, який професійно зроблений для того, щоб залишитись як частина виховання там, наступних поколінь. Бо не стане нас, а фільм буде жити. Діти будуть його дивитися, їх батьки будуть дивитися, онуки будуть дивитися. І це буде... Ну, це пам'ять, просто, зрозуміло. Так, 100%. І я бачу, що ви коли про це розповідаєте, я відчуваю те, що... Ви кажете, от те, що у вас на душі, це добре, бо знаєте, нема такого, як кажуть, ура, патріотизм, це дуже класно. Я вважаю, що пафосу в кіно взагалі не повинно бути. І тут Івану треба подякувати. Дійсно, фільм безпафосний. Безпафосний. І в житті не має бути, насправді, так, пафосно. Вже ні, це 100%. Але кіно чому? Ми ж розуміємо, що будь в якому разі кіно, поезія, там, театр, все завжди це є виховний якийсь процес. А як людина, яка працює з дітьми, знаєте, я розумію таку, ти можеш ну, багато чого розповідати, ти можеш там навіть свої приклади, але коли дитина сяде і подивиться мультик, навіть хороший, да, там, фільм хороший, який несе в собі щось, вона зовсім інакше сприймає. В ігровій формі діти сприймають набагато краще, ніж просто, якщо їм лекції читати. Тому це просто... Це правда. Дякую вам. І взагалі у нас так вийшло, що ми трохи і про сучасне навіть українське кіно поговорили. І от з приводу цього також питання, бо деякі люди, хто вже і дивився, ходив у кінотеатри, і у інтернеті, я читав дуже багато рецензій, є вже на ваш фільм. Там деякі люди порівнюють, що от було ще декілька фільмів на воєнну тему. І кажуть, що отам оте краще, отам оте краще, але всі згоджуються і приходять до думки, що це, мабуть, один з найкращих, а може і найкращий, от на сьогоднішній день фільм. І хотілося запитати, з якими ви зіткнулися під час саме виробництва, під час того, як знімали, з якими моментами, я маю на увазі, як ви створили фільм, як ми вже почули, без пафосу, майже документальний, на справжніх історіях із справжніми людьми, як не піти у документалку і не піти у те, що там, як ви казали, що красиво взривається снаряд і хто-то в замедленій зйомці біжить. От щоб такого не було. Як у вас вийшло такий баланс витримати? Я почну трішки з іншого. По-перше, я втішуся, що нарешті ми взагалі порівнюємо українські фільми між собою. Що вони є, так. Так, що вони є. Це, в принципі, вже досягнення, я вважаю, бо ще 10 років назад
От просто було достатньо зняти фільм. Його ніхто не дивився, перший, але всі аплодували. Тому, слава Богу, щось порівнюємо, щось подобається, щось не подобається. Тобто, поступово це правильний воно шлях. З'являється. Щодо трудності, дивіться, кіно – це довгий процес, насправді. В ньому беруть участь дуже багато людей. Знімальна група – це було кілька сотень людей. Батальйон «Донбас» – це постійно там від 20 до 150, якщо я не помиляюся, от одночасно в кадрі. І ну, зараз запам'ятовуються вже якісь там легкі моменти, вже пам'ятаємо тільки гарні речі. Я дуже тішуся, що взагалі познайомився з хлопцями. Це неймовірні люди. Я думаю, що нам ще, знаєте, колись ми взагалі усвідомимо ту роль, яку добровольці відіграли в 2014 році. Я не хочу там зменшувати ЗСУ чи Нацгвардію когось, але, власне, от в найстрашніші роки існування нашої країни, як і раніше, от відбуваються такі певні об'єднання людей. І мені здається, воно не тільки зупинило зовнішнього ворога, а в першу чергу ще й внутрішнього ворога десь зупинили, що не домовилися, щоб не склали зброю. От вони на собі це протягнули. І ну, зняти про такі речі просто важко фільм. Його можна, ну, тільки пережити, знаєте, тобто от вся знімальна група, там не було випадкових людей, всі хотіли допомогти. Люди, коли читали сценарій, вони погоджувалися працювати і потім в процесі згадували, що мають ж бути умови якісь там, ну, всі ж ми маємо їсти, ще щось. Це правда. І от, ну, склалося по факту. Тому я хочу подякувати групі, хочу подякувати хлопцям. І чекаємо на глядача, бо насправді кіно створюється для глядачів. Зрозуміло. А кого б ви, як режисер, хотіли побачити у кінотеатрі? Щоб там був хто? Який він, ваш глядач? Ну, от, власне, ми намагалися створити кіно для всіх. Хоч так не дуже правильно говорити, але, ще раз кажу, це кіно про людей на війні. У нас немає там тільки білих і чорних. Там дуже складні характери. Так, наші персонажі часто змінюються протягом фільму. В кожного з них є певний момент вибору, так як в «Матриці», знаєте, там, от, синя чи червона. Тому, ну, ми навіть діти, в нас є певне обмеження 16+, але на сеанси, от ми їздимо по містах, презентуємо фільм, навіть діти прориваються і, ну, по-різному дуже реагують. Кожне місто якийсь обов'язково сюрприз, ну, такий емоційний. В Стрию була мама кіборга на показі. І от, власне, це єдиний документальний кадр в кінці. Вона впізнала, вона просто прокричала, каже, це ж наш Тарас зі Стрия. Він теж там, от він загинув під Оловайськом, стояв Камиш. Дмитро теж доброволець, він згадує його прізвище, згадує, в якій машині він виходив, з ким. І каже, так, він, на жаль, от всі вони загинули. І вона каже, що в мами лишилося лише одне фото від сина. Фото, і от тепер є ще оцей шматочок. Тобто, такі речі не вигадаєш навмисно. Ну, тобто, кіно вже потрошку починає працювати. Так що, ну, мені здається, ми робимо правильно. Зрозуміло. Давайте поступово переходити, знаєте, а то ми серйозно. Я думаю, що у нас у житті не тільки, як ви сказали, біле-чорне, є ще так, сумісне щось. Давайте подумаємо, пригадаємо, чи були якісь цікаві моменти, якісь, знаєте, такі веселі моменти? Було дуже багато, ну я почну. Тільки у нас є обмеження по часу. Просто, коли знімали котел, ми намагалися готувати кілька майданчиків одразу. І один з цих майданчиків – це був такий автобус, перевернутий, з якого, власне, вилазять, ну, по задуму бійці. Так от, поки ми його готували, точніше, поки знімали інші кадри, хтось вкрав двигун з цього. Так. О, і в нас, ну, була така певна проблема. От є автобус з діркою посередині. Треба було його якось там швидко вирішувати. Ну, це насправді це смішно. Ну, величезна була локація. Неможливо було все контролювати. Ну, щось в пам'яті. Я під впливом таке мені щось. Я не певний. Ні, ну були там курйози, ми так якось. І сміялися з хлопцями, сиділи, але так, щоб запам'ятати, нема. Ви розумієте, просто для мене особисто, уявіть собі, там через 4 роки
знову потрапити в той самий колектив, от бачити хлопців, це, по-перше, адреналін 100%, а по-друге, це от як родина. От сіли всі разом і просто сидячи так розмовляли, тут іде зйомка десь, хтось там Тарас тягне там актора, вони знімають цей момент в Ліпняшки, чи як вони от були там. А ми сіли отак, хто сидить вільний, і кажемо, це найкращі дні, які от зараз ми переживаємо знову. Ми знову зібралися разом, і ти відчуваєш, що і праворуч, і ліворуч, і позаду, і попереду ті люди, які тебе завжди підтримують. Тому, знаєте, не було такого, щоб взагалі щось. А, храпіли он в залі. Так як збивали Івана, коли знімали там в залі, повинно було таке ніч, там хтось відпочиває, щось, якісь дії проходять, і нас просили не храпіть, а ми все рівно храпіли. Там ми таке трохи один над одним так посміювались. Ну, що поробиш, ми чоловіки, буває таке. Ні, багато ось було, таке. Був момент, коли для певного кулемета не було холостих набоїв, а дуже хотіли його зняти в кадрі, там ага. Якийсь момент. І, а ну, завжди адміністрація опікувалася безпекою в першу чергу. Ну, звісно, якщо справді. І там прям була така драматична сцена, що це неможливо стріляти справжніми набоями. От, коли знімальна група, ми довго про це дискутували, в якийсь момент кажу, що слухайте, а значить справжніми набоями з танку ми стріляти можемо. А з кулемету не можемо. І, ну, всі зрозуміли. Тобто ви їх умовили? Абсурд. Ну, не те, що вмовили, про зрозуміли абсурдність ситуації. Тобто над тим, що ми з танку стріляємо справжніми набоями, ніхто не замислювався, ага. Або з гармати. Ага, тут. Зрозуміло. І поступово будемо переходити до фіналу. І в мене таке питання, оскільки у нас ви яскраві представники саме сучасного кіно, і як вас від режисерів, акторів, що треба зробити для того, щоб наше сучасне українське кіно більш швидше розвивалося? Щоб було не там 3-4 фільми, а щоб їх там було 10-20? Ходити в кіно. Я не жартую. У нас, оскільки індустрія дуже довго стояла, і потім нам, по суті, нав'язали такий формат пиво, попкорн і розвага. Ми дуже однобічно сприймаємо взагалі кінотеатр. Ну, до речі, українські комедії, вони більш успішні у прокаті, а от більш серйозні фільми, вони... А насправді кіно має дуже широку таку амплітуду. І не тільки військові драми, там багато чого знімають, але в Україні це майже все не прокатують. На жаль, бо ну, дуже багато гарного кіно зараз виробляється в світі. Але без глядача воно нікому не потрібне, як ви розумієте. Тому, якщо глядач піде в кіно, ми будемо знімати. Зрозуміло. А чи є якісь домовленості із іншими країнами про прокат цього фільму? Ми над цим працюємо. Я знаю, що Польща просто от вже хоче запускати. Є кілька країн в Азії, Чехія. Ну, це краще знають просто продюсери, але ми дуже хочемо показати за кордоном. Зрозуміло. Ну і будемо переходити до моїх традиційних запитань. У мене є такі декілька традиційних запитань. Я думаю, що вони вам сподобаються. Перше, це якщо прилетів такий добрий чарівник і приніс нам чарівну паличку, яка б виконувала усі бажання, але тільки у царині мистецтва. Тобто, от все, що завгодно, але про мистецтво, як і наша передача називається. Це перше, що б ви побажали. Друге, чи здається вам, що, ну, я не знаю, чи коректно казати про от ви деякий час провели у Дніпрі, чи це наше місто розвивається культура, чи стоїть на місці, чи навпаки деградує. І третє, чи є у вас якесь фірмове побажання для глядачів? Якщо є, то було б цікаво його почути. Ну, я почну з другого запитання. Я в Дніпрі не вперше, я дуже люблю це місто. Мені здається, що розвивається. От я сьогодні, просто гуляючи по вулиці, бачив багато красивих, енергійних, молодих людей, які живуть, от просто живуть сьогодні. І це, ну, дуже круто, це надихає насправді. От просто спостерігати за ними. Що стосується першого запитання, мені здається, хотілося б, напевно, нам всім побажати, ну, напевно, якоїсь певної інтеграції в культуру світу,
не замикатися на собі, бо в нас трішки є така, знаєте, містячковість, не знаю, аналогу. От, трішки є, але для себе, як в анекдоті. Ну, так. І от мені б хотілося, щоб ми все ж таки були частиною світу в мистецькому плані. І третє запитання? Ваше фірмове побажання. У мене немає фірмового побажання. Давайте вигадувати разом. Ну, я б сказав би, що моє, мабуть, у мене є таке. Фірмове – це значить, якщо я комусь кажу, і я завжди люблю це говорити. Я завжди люблю говорити, люди, будьте самі собою. Не бійтеся брати на себе відповідальність і нести відповідальність свою. Не бійтеся бути особистостями, не бійтеся говорити правду, не бійтеся не ховатися. Ну, будьте собою, і тоді у вас буде все гарно. Дякую. Дякую за побажання. Дуже класно. І будемо на цьому завершувати. Дякую, що завітали. А усім глядачам я рекомендую, щоб скласти своє враження від фільму «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас». Сходіть у кінотеатр, подивіться самі, порекомендуйте друзям і вже складіть саме своє враження від цього фільму. До побачення. А ми надалі будемо спілкуватися про мистецтво із цікавими особистостями. Гарного дня!